енергоносіїв і життєдіяльність тих чи інших населених пунктів, окремих будинків. Я вдячний за це нашим комунальникам, нашим енергетикам, що ми так зараз і дорожникам в тому числі. Ну, дорожникам тут сам Господь сприяє в цьому питанні. Ми зараз подивилися прогноз погоди до 15 числа. З одного боку, це позитив, що у нас не буде снігу, не буде там дощу, не буде якихось катаклізмів. З іншого боку, хотілося б все ж таки, щоб на 15 число, коли планується проведення нашої Буковинської вже міжнародної Маланки, щоб був сніг, але будемо молитися. І дай Боже, що там? Головне нам достойно провести ці заходи. І щойно я спілкувався з керівництвом Фірташ Фондейшн. На сьогодні вже є більше 40 заявок, а пропускна здатність у нас 36 команд. Тому ми зараз сьогодні вже маємо кількість бажаючих взяти участь в нашій Чернівецькій Маланці більше, і зростає зараз ця кількість з інших регіонів України. Це позитив. З Румунії, з Молдови команди, і вони будуть брати участь. На сьогодні ми повністю вже бачимо, в який спосіб буде фінансуватися і вручення призів, як буде проводитись, задіяні всі необхідні правоохоронні органи, ДАІ з тим, щоб там і транспортні розв'язки, щоб перебірія теж гарно пройшла. Я вдячний ще раз фонду Фірташ Фондейшн за те, що вони сприяють нам в проведенні такого дійства, такого свята. І на сьогодні ми вже разом з фондом готуємо презентаційну заявку на ЮНЕСКО з тим, щоб надати цьому дійству статус нематеріальної всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це такий амбітний наш план, і сподіваюся, що він у нас вийде. Також сьогодні ми вже підходимо до підготовки програми перспективного розвитку Буковини на 20 років наперед. Тобто ми сьогодні хотіли би бачити цю програму до 2025 року. І основне завдання, яке ми перед собою ставимо, це питання самодостатності Буковини, Чернівецької області з тим, щоб ми протягом 20 років вийшли на самодостатність. Це включає в себе такі фундаментальні заходи по розвитку промислового виробництва, переробної галузі, розвитку туризму. І уявити собі, наскільки це серйозна програма, ми можемо, виходячи з того, що на сьогодні Чернівецька область, вона самодостатня на 35%. Тобто ми забезпечуємо себе тільки на 35%, 65% ми отримуємо субвенції з державного бюджету на виплату заробітних плат, на виплату пенсій, стипендій. Зараз, коли ми оцінимо самодостатність нашої області з точки зору консолідованого бюджету, це ми вийдемо десь на показник 42-43%. І от нам треба протягом 20 років зараз вже мати чітку щорічну перспективу, як ми вийдемо на самодостатність 50%, потім 60%, 70%, і щоб ми протягом 20 років вийшли на повну самодостатність Чернівецької області. В цьому буде сприяти нам, в тому числі, і будівництво Дністровської гідроакумулюючої станції. Це такий найбільший інфраструктурний проєкт України. Цьому буде сприяти і відновлення транспортної логістики, тому що те, що ми змогли зробити минулого року, це прорив взагалі в міждержавних стосунках України, Румунії і Молдови, в тому, що ми сьогодні зможемо відновити перевезення вантажів з станції Чернівці в будь-яку точку України через Ларгу, через Могилів-Подільський, тобто коли транзитом без митного оформлення будуть ці вантажі переміщуватись через територію Молдови. Це дасть змогу відновити нам саме вантажні перевезення, які ми втратили протягом 20 років через Чернівці, і це знову ж таки відновить в тому числі транзитні можливості Буковини і Чернівецької області. Я впевнений в тому, що ми сьогодні маємо всі можливості, такі амбітні плани протягом 20 років вийти на самодостатність Чернівецької області, втілити в життя.
Почнемо з першого питання. Підприємство «Міст-1» – це те, яке здійснювало капітальний ремонт мосту в Атаках. Воно так само виграло тендер і робить ремонт, капітальний ремонт мосту через Дністер в населеному пункті село Звинячин. На сьогодні вже 90% цих робіт виконано. Загальна кошторисна вартість складає 14 мільйонів 100 тисяч гривень. Це кошти профінансовані. І ми, до речі, станом на 31 число вийшли повністю на погашення заборгованості, та яка утворилася до цього. Вже нижній шар асфальтобетону укладено, відновлено транспортне сполучення без обмежень в обох напрямках. Крім того, капітальний ремонт здійснено за новітніми технологіями і дозволяє сьогодні забезпечити транспортне сполучення вантажів і вантажних автомобілів без обмежень ваги. Через цей міст це унікальні такі речі, якщо взяти терміни, за які робився капітальний ремонт. За 3 місяці зробити капітальний ремонт, я вдячний будівельникам, що вони спромоглися це зробити. Стосовно верхнього шару асфальту, який вже буде вирівнюючий, вже буде робитися у відповідний температурний режим, тому що нам треба зробити якісно ці роботи. Як тільки середньодобова температура буде на рівні 12 градусів за Цельсієм, от тоді можна буде зробити ці роботи. Бо основне завдання, яке поставив, це зробити якісно і так, щоб ми протягом 15-20 років взагалі до цього питання поточного ремонту не поверталися. Нам треба навчитися якісно виконувати ці роботи, я впевнений, що ми це зробимо. По футбольному клубу «Буковина» ми збиралися 30 грудня, були і потенційні спонсори, і спостережна рада. Ми вели дуже складний діалог, тому що на сьогодні те, що ми зберігли команду, це позитив, але те, що вона має заборгованість по виплатах, в тому числі і в професійній футбольній лізі, там 143 тисячі, плюс зараз настає вже наступний платіж 640 тисяч, це 280 тисяч гривень. Крім того, є заборгованості по тих поточних виплатах, які мали бути зроблені в листопаді, в грудні. Там теж оцінюється заборгованість, як доповідали мені, більше 300 тисяч гривень. Фактично сьогодні постає питання наступним чином, що нам необхідно зробити і дати відповідь, чи готова наша буковинська громада піднятися на рівень відповідальності на тому рівні, на якому грає сьогодні наша професійна команда в першій лізі. Я ще раз спитав у керівництва клубу, що їм необхідно для того, щоб футбольна команда на Буковині була. Вони сказали, їм потрібно, щоб відвідуваність матчів була в межах 6 тисяч глядачів, вболівальників на футбольних матчах, а не 800, як це буває в такому поточному режимі. Крім того, футбольний клуб Буковина з метою оптимізації витрат зараз іде на те, щоб залучити повністю на 100% формування футбольної команди з числа буковинських гравців, тих, які грають в аматорському футболі. Це дасть змогу, не залучаючи дорогих, витратних футболістів з інших регіонів, оптимізувати витрати з тим, щоб фінансово могла Буковина утримувати цю команду. На сьогодні 70% команд першої ліги є фінансові проблеми, і це не секрет. І в Тернопільській області, і інших, ви бачите, що навіть у вищій лізі припиняють існування клубу. Мені дуже хотілося б, я як голова обласної державної адміністрації роблю все можливе в межах норм чинного законодавства України, щоб ми зберегли футбольний клуб. Але для цього мало бажання тільки влади і закликів. Для цього потрібно, щоб у нас і вболівальники, вони також
звернули увагу на буковинський футбол. За рахунок тільки спонсорів ми не зможемо утримувати. Нам треба, щоб інтерес до футболу був такий самий, як і інтерес до гравців грати. Ми сьогодні займаємо 4-5 місце, є у нас всі можливості бути в десятці, навіть якщо ми на 90% сформатуємо команду з буковинських гравців. Подивимось, ми обговорили ці питання, намітили поточні такі завдання. Протягом січня ми будемо мати всі відповіді, в тому числі, я звертаюся до засобів масової інформації, дуже просив би вас також залучитися до цього питання і пошуку спонсорів, і форматування нашого такого патріотичного буковинського вболівальника, який би ходив на футбольні матчі, який би любив команду, незалежно від того, виграє вона в матчах чи програє. Бо ми бачимо, що навіть коли виграє команда, то чомусь зворотнього зв'язку від вболівальників ми не відчуваємо. Хочеться, щоб на футбол ходило стільки гравців, скільки і стільки вболівальників було на футболі, скільки було у нас на матчі на Кубок України, коли приїжджав Дніпропетровський Дніпро. От так от заповненість таку трибун хотілося б бачити. Коли ж цих 300 тисяч, які ви казали, це якраз зарплатня? Там різні витрати. Там різні витрати. Ви ж знаєте, що є витрати на проживання футболістів, бо ті футболісти, які не мають своїх квартир, команда утримує їх. Крім того, харчування, крім всього іншого, збори, крім цього, транспортні перевезення і перебування на виїзних матчах. Тобто, якщо взяти оцю всю суму, якщо оцінити ще і необхідність проплати внесків до професійної футбольної ліги, ми якраз виходимо приблизно на таку суму. Це ті суми, які озвучило керівництво клубу. Я не маю можливості перевіряти, наскільки вони відповідають дійсності. Я довіряю тому, що там фахові люди, і що вони інформують громадськість правильно, що близько 500 тисяч гривень – це заборгованість команди «Буковина». На сьогодні я звернувся до всіх можливих потенційних наших генеральних спонсорів команди і чекаємо відповідь, від кого вона надійде. Є у нас багато наших земляків, може вони відгукнуться на це питання. Я просив би засоби масової інформації також не стояти осторонь. Ви знаєте, всіх наших заможних земляків, незалежно від того, в яких вони політичних форматах зараз працюють, нехай вони теж патріотизм свій проявлять.